Вітаємо вас, любі наші миколаївці! З вами програма «Чарівна палітра». І сьогодні ми спробуємо дізнатися, що спільного між жанром натюрморту та витворами декоративно-ужиткового мистецтва. На перший погляд майже нічого, але придивимося уважніше. Багато років тому, майже в такій самій аудиторії, я почав вчитися живопису. І, звичайно, спочатку це був натюрморт, а точніше кувшин з чашкою, а потім ще один і ще один. Скільки ж їх довелося перемалювати? Але сьогодні нам допоможе з натюрмортом досвідчена та дуже-дуже талановита художниця Надія Тємерова. Вітаю вас, Надія. Ну що, допоможете нам з натюрмортом? Попробуємо. Ну тоді вперед. Як правило, процес малювання починається з компонування предметів. Перше завдання полягає в тому, щоб розмістити малюнок на папері. Для цього необхідно намітити висоту і ширину всієї групи предметів, а також знайти відношення розмірів предметів один до одного і до всього малюнку. Працюючи над постановкою з кількох предметів, не слід малювати і закінчувати їх окремо. Порівнюючи предмети один з одним, можна визначити їх розмір і встановити той зв'язок між ними, який залежить від загального для них освітлення та середовища. Треба правильно визначити світло-тіньові відносини та контрастність. В процесі роботи більш виразно встановлюємо межі форми на основі її внутрішньої побудови. Зобразивши легкими штрихами тіньові поверхні, ми тим самим виявляємо об'ємність предметів. Після цього значно простіше уточнювати пропорції. Для цього під час малювання слід охоплювати оком всю постановку в цілому, намагаючись зображати предмети не окремо, а в зв'язку один з одним. Також в опрацюванні деталей не рекомендується забігати вперед і зосереджувати всю увагу на окремих частинах. Багато студентів-початківців приймаються дуже часто одною великою проблемою. Як зробити так, щоб кувшин був пропорційний, щоб один бік був схожий на інший? Прокоментуй нам, будь ласка, як цього досягти? Существует несколько разных способов для того, чтобы добиться похожести правой половины на левую. Один из способов, который рассказывают ребятам еще даже в детской художественной школе, это осевая линия, которая делит наш предмет вертикально пополам. И тогда методом измерений мы правую и левую половину просто-напросто постоянно измеряем и таким образом добиваемся схожести правой половины на левую. Вот. Но есть и другие способы визуальные, когда измерения не очень помогают, а такое зачастую бывает с молодыми начинающими художниками, возможность проверить, глаз замыливается в процессе работы, и возможность проверить свою работу можно двумя способами. Первое – перевернуть ее кверх ногами, тогда мы увидим все свои огрехи правой и левой стороны, вот, и будет у нас возможность исправить, не отходя, грубо говоря, от мольберта. И есть еще один способ, когда свою собственную работу мы смотрим в зеркало. Оскільки дзеркала в нас тут немає, а перевірку зробити дуже хочеться, то ми будемо зараз робити першим способом. Гаразд? Ну, тримайте тут. Здається, вірно все. Головна особливість акварелі – це прозорість її фарб. Унікальність цієї живописної техніки в тому, що вона може повністю обходитися без біліл. Замість них залишається білий колір паперу, який просвічує крізь прозорі фарби, а потрібний колір виходить при змішуванні фарб на палітрі або при накладенні їх один на одну прямо на папері. Звідси і складність цієї техніки. На відміну від гуаші, акварель практично не терпить переробок. Невдало написане місце зробити світлішим вже не можна. Зазвичай такі переробки замість кольору дають бруд. Тому перед тим, як зробити перший мазок пензлем, художник повинен уявляти собі весь подальший хід роботи. Секрет особливої краси і легкості акварельної техніки криється в її вологості. Перед роботою фарби обов'язково змочують. Набряклим від води пензлем фарбу кладуть на папір. При цьому фарба ніби сама розтікається по поверхні паперу, а пензель тільки допомагає їй розподілитися у потрібному напрямку. У давні часи
Старі майстри брали для натюрморту у якості натури тільки свіжі продукти. А тепер прийшов час пластику та парафіну. Хоча, здається, справжнє. Верни яблоко на место. Натуру надо рисовать, а не есть. У порівнянні з іншими жанрами, в натюрморті виростає роль малих предметів, виділених з контексту побуту. Специфіка жанру визначає підвищену увагу художника і глядача до структури і деталей, обсягів, фактури, поверхні зображення. Цілі натюрморту як жанру не зводяться до вираження символіки, декоративних завдань або до точної фіксації предметного світу, хоча ці завдання багато в чому сприяли формуванню натюрморту, а його образи нерідко відрізнялися багатством асоціацій, яскравою декоративністю, ілюзорною точністю передачі натури. Зображення речей в натюрморті має самостійне художнє значення. Художник може створити в натюрморті багатошаровий образ, що володіє складним смисловим підтекстом. В історичному розвитку натюрморту відбувається соціальна обумовленість мистецтва в цілому. Крім посуду, який використовувався як декоративна прикраса будинку, українці розписували і інші посудини, які вже використовувались для прийому їжі. Перед вами жбанок, блюдо та куманець, який, власне, був окрасою столу. Крім рослинних композицій, часто зображували і певні сюжетні орнаменти. Зокрема, ми бачимо парубка з дівчиною, він випускає пташку. Ймовірно, це ілюстрація прислів'я «Краще синиця в руках, ніж журавель в небі», оскільки при неписьменності народу такі гончарні вироби дуже часто служили способом фіксації народної творчості і передачею певного народного гумору наступним поколінням. Мабуть, жоден вид образотворчого мистецтва не має такого широкого використання у повсякденному житті, як декоративний. Його елементи ми можемо побачити як у дрібній кераміці, так і у величних вітражах чи мозаїках. В чому ж об'єднуючий фактор таких різних видів творчості? Про це ми запитаємо художника Надію Темереву, яка люб'язно нам допоможе. Скажіть нам, будь ласка, що є основним поєднуючим елементом у декоративно-вжитковому мистецтві? Наверное, все-таки орнамент, потому что орнамент тонкой нитью проходит практически через все виды декоративно-прикладного искусства. Это и вышиванки, всеми любимые сейчас, это и керамика, причем с очень древних времен она всегда украшалась какими-то элементами орнамента. Это и ткачество, и декоративная резьба по дереву, и одежда, которая очень богата, насыщена всевозможными элементами орнамента. Архитектура в том числе, потому что очень многие старые здания, в принципе, как и новые, пошла тенденция и в современном искусстве очень активно использовать элементы орнаментики в оформлении фасадов, декорировать внутреннее пространство. Мы попробуем сегодня познакомиться с пониманием того, что такое есть орнамент, из чего он состоит, каким он бывает и каким образом можно его создать самому. Орнамент – це декоративна прикраса, яка складається з елементів, що ритмічно повторюються. Частина художніх елементів, які ритмічно повторюються по всій довжині і ширині орнаменту, називають рапортом. Існують різні типи орнаменту. Стрічковий у вигляді прямої чи криволінійної орнаментальної смужки, що прикрашає середину виробу чи обрамляє його. Сітчастий, де уся поверхня заповнена узором. Центральний або розетковий, де окремі елементи орнаменту вписані у квадрат, коло, ромб або інший багатокутник, розташований у центрі.
Звичайно, головною складовою при створенні орнаменту, як і в кожній іншій художній роботі, є композиція, яка є творчим поєднанням елементів узору, об'єднаним змістом, кольором та формою. Основними правилами композиційної побудови для орнаменту є відповідність основній темі, знаходження композиційного центра, пропорційність і симетричність розташування елементів, рівновага і закон ритму. Основу творчого методу роботи над декоративною композицією становить здатність художника до абстрактного мислення. Це означає уявне відвернення від ряду властивостей предмета і видалення будь-яких окремих його особливостей. У процес створення орнаменту входять і такі елементи, як асоціація та асоціативне мислення, поетичне осмислення предметів і явищ реального світу природи, уява і фантазія. Головними в ряду цих складових є асоціація і асоціативне мислення, оскільки будь-який твір мистецтва – це завжди результат асоціації. Внаслідок сприйняття якогось об'єкта часто виникає інший асоціативний образ за принципом подібності чи навпаки відмінності з ним. Орнаментальній творчості притаманне явне переважання принципів ритмічної організації над власне образотворчими і тенденція до узагальнення декоративної переробки та стилізації натурних мотивів. Отже, Надю, ми бачимо тут різні види орнаменту. Розкажіть нам, будь ласка, що це за орнаменти і яка в нас буде наступна стадія роботи? Ну, я попробувала дать возможность зрителю ознакомиться с тем, что является растительным орнаментом, это верхняя часть наша. Вот, делится орнамент, как правило, на фрагменты, которые называются рапортом. Это те элементы, которые постоянно тиражируются или повторяются, за счет чего мы получаем ленточную форму орнамента. Нижняя часть – это у нас зооморфный орнамент. Как правило, в зооморфном орнаменте используются не только растения, но еще и животные. Животные могут быть как реалистичными, так и фантасмагоричными. Но в данном случае я попробовала изобразить некую фантасмагорию, нечто среднее между морским коником и моей фантазией. Какая у нас будет наступная стадия работы? Я дала возможность ознакомиться зрителю с тем вариантом, который называется графическое изображение орнамента. Его используют в основной своей массе для декоративных работ, связанных, например, с керамикой. Даже в одежде могут использовать в качестве ленточного орнамента, если это черно-белое изображение. Или черно-белое решение костюма. Следующую стадию я попробую показать, что может сделать цвет с нашим орнаментом и каков он будет в цвете. Різні кольори завжди були символами життя і смерті, виразниками радості і горя. У різних народів один і той же колір ніс різне емоційне навантаження. Співвідношення теплих і холодних, контрастних і нюансних кольорів, поєднання тонів, посвітлені і насиченості використовуються у своїй практичній діяльності художниками-орнаменталістами. При визначенні кольорної гами орнаментальної композиції дуже важливо пам'ятати також про відносини тонів, які є одним із головних елементів характеристики гармонійного поєднання кольорів. Гармонію необхідно розглядати як сукупність кольорних комбінацій з урахуванням всіх основних характеристик – світлоти, насиченості кольорного тону, а також форми і розмірів займаних цими кольорами площин. Колір і загальний колорит є найважливішими виражальними засобами орнаментальної композиції. Якщо одночасно використовується кілька звучних кольорів, то для досягнення цілісності колориту їх слід підібрати за насиченістю, віддавши в цьому сенсі перевагу одному з них. Ми бачимо, ми прийшли вже до роботи фарбами з вами. Які кольори використовуються у цьому виді мистецтва? Скільки кольорів, як правило, використовуються? І, мабуть, розкажіть нам, чим відрізняється живопис звичайний від декоративного живопису і декоративної композиції? Ну, отвечая как бы на первую часть вашего вопроса, цветов может использоваться сколько угодно. И цвета могут быть разные. Они делятся, как правило, по гаммам. Может быть выполнен орнамент в холодной гамме, может быть выполнен в теплой гамме, а может быть выполнен и в смешанной гамме тоже.
Орнаменты делятся в основной своей массе на народный и авторский. Декоративная живопись от обычной живописи отличается, наверное, тем, что в декоративной живописи у нас очень открытые чистые цвета. Существует некая форма определенной подачи этого цвета. Он очень яркий, насыщенный этот цвет. Декоративный, то есть тот цвет, который дает возможность человеку передавать свои эмоции от увиденного через яркость восприятия. В живописи традиционной, наоборот, поиск оттенков цвета, поиск света, ощущение художника через палитру, в которой смешиваются разные оттенки цветов. Кольорових глазурей для прикрашення виробів гончарства використовували також ангобу – спеціальну фарбу, яку виготовляли на основі рідкої глини або природного кольору, або з додаванням пігментів. Покривали вже готовий вироб перед опаленням і надавали характерного кольору. Часто також вироби з ангоби прикрашали лише певні елементи, наприклад, декоративні лінії. Як бачимо і у декоративно-ужитковому мистецтві, і у натюрморті, доволі часто присутній один і той же самий елемент, а саме кувшин або глечик. Тільки в першому випадку народні майстри малювали на ньому, а у другому великі художники зображували його вже як частину натюрморту. Як ми можемо побачити на цих роботах, не тільки, будемо так казати, продукти якісь зображувалися художниками, не щось їстівне, але якісь предмети биту. Розкажіть нам, будь ласка, чому саме такі предмети тут, що мав на увазі художник і що це за роботи? Це робота петербурзького художника Івана Альбертовича Пуні, дуже цікава людина. Перед нами натюрморт, що поєднав у собі речі, які належать чоловіку. Ми бачимо капелюха, пляшку. Ймовірно, це був художник, оскільки в кутку зображено мастіхін, яким писали олійні роботи, та по центру палітра, як знаряддя, яким художник спілкується з глядачами, з наступними поколіннями і передає певний посил. Перед вами робота Роберта Рафаїловича Фалька «Квіти на зеленому фоні». Художник є засновником відомого товариства «Бубновий валет». Воно виникло в Москві як противага художникам-реалістам. Бубноволетівці начебто знущалися, так жартували над цими художниками. Вони постановили, що будь-який об'єкт оточуючого світу має бути переданий як комбінація геометричних фігур. У нас в експозиції представлена от його робота, яка належить до класичного періоду його творчості. Знову ж таки, цікава ця робота є тим, що тут є елемент драпіювання, от зелене полотно, ви бачите. Художник часто свої роботи створював у своїй майстерні, де просто розкидував різні предмети, вважаючи, що так він збуджує свій апетит до малювання. І от різні композиції, компоновки цих предметів і стали об'єктом його творчості.
Перед вами куманець, виріб гончарства, який характеризується такою своєрідною формою, що нагадує бублик. Історія його створення теж дуже цікава. Куманці – це у нас сосуди для алкоголю, і шинкарі для зручності подачі в шинках створили саме такий посуд, який було зручно одягти на руку. От скільки довжина руки, стільки куманців можна було за один раз подати. Розписували куманці зазвичай рослинними орнаментами, знову ж таки традиційні маки, калина або прості польові квіти. Як бачимо, у декоративному мистецтві дуже часто є такі поняття, як декоративний живопис. От на деяких виробах народних майстрів ми бачимо саме декоративний живопис. Розкажіть нам, будь ласка, про це. Скоріше слід казати про школу народної графіки. Перед вами витвори, що належать до Петриківської школи живопису. Походить вона з села Петриківка на Дніпропетровщині, що засноване ще в 1772 році козаком Петром. Початково у цьому селі люди розписували не лише свої печі, будинки, а й вироби утилітарного призначення, тобто посуд, знаряддя праці, тому подібне. В 19 столітті сформувалась ціла художня артіль, яка виготовляла і використовували цей петриківський розпис вже як фірмову ознаку цього села і виготовляла предмети на продаж. Щодо петриківського розпису, характерною ознакою є використання мазків, які нагадують пелюстки квітів, і будь-яких композицій, де присутня пташка, зазвичай це півник, і пелюстки, квіти, насінинки, ягоди, тому подібне. Гончарство теж дуже давній промисел. Як ми бачимо, перед вами робота, яка наслідує давні традиції, трипільську русалку. Взагалі для гончарства українського характерні поєднання двох кольорів – зеленого та коричневого. Зелений у нас символізує життя, коричневий – рідну землю. І теж характерна особливість – дуже часто на гончарних виробах зображували або рослинний орнамент, або жанрову композицію. Час від часу зображували птахів. Їх обов'язково мало бути двоє, і вони мали дивитись один на одного. Це був символ щасливого подружнього життя, а також щастя та оберегу. Якщо ж птахи дивилися в різні боки, це на хвилиночку така собі, можливо, якась магічна кривда або певне авторське бачення, коли от ці птахи вже не несуть добрий загальний посил, а навпаки, будуть створювати певну шкоду. Адже ми бачимо тут і використання чорного та білого кольорів, і такого темного коричневого кольору на більш світлому тлі. Що це за підбір таких кольорів? У вітрині представлені вироби з теракоти, тобто з опаленої глини. Теракота, коли проходить процес опалення, вона набуває характерного кольору або від світло-кремового, або до темно-коричневого. Тому от ці вироби не стільки несуть нам послання своїм кольором, скільки розписом і фактурою. Хоча й прийнято наголошувати, що натюрморт – це мертва натура. Але ж роздивляючись полотна видатних майстрів, важко погодитись з подібним твердженням, бо магія мистецтва має можливість певною мірою надавати життя, навіть коли це здається неможливим. Справжній майстер, малюючи своє полотно, завжди вкладає в нього свою безсмертну душу, і тому картини його обрітають безсмертя і навіть живуть далі своїм особистим життям. Впродовж багатьох сторіч, з сивої давнини до сьогодення, людина намагалася створити навколо себе красу усіма доступними їй засобами. Кожна річ мала свою індивідуальну неповторність, збагачену різноманітними орнаментами чи насичену кольоровими зображеннями повсякденного життя своїх творців. Навіть сьогодні, у час загальної стандартизації, не вмирає потреба майстрів до створення чогось нетипового, чогось, що буде проникнуто творчою іскрою митця, сповнене його баченням світу та теплом його душі. І
Яким би різним не здавалося нам образотворче мистецтво, його види та жанри, але одне майже завжди виходить з іншого, розвиваючись від нехитрого орнаменту на глечику до всесвітньо відомих натюрмортів. І кожен з них при цьому унікальний. З вами була програма «Чарівна палітра». Побачимося!